Мої вітання усім глядачам по той бік екрану. 12-й інформаційний продовжує плеяду інтерв'ю з журналістами найважливіших періодів історії становлення української державності. Ми розповідаємо вам про 91-й, про 2004-й, 2014-й, період 2022 року. І ви знаєте, насправді, кожен із цих періодів був надзвичайно важливий, складний. І люди, які його пам'ятають, діляться своїми враженнями. А хто може ділитися враженнями? Той, хто писав про це. Це журналісти і медійники. У студії 12-го каналу Юрій Конкевич. Це журналіст і становник однієї з газет 2004 року «Сім'я і дім». І людина, яка пам'ятає помаранчеву революцію. Мої вітання, Юрію. Доброго дня, всім привіт глядачам. Так, часи були цікаві. От, до речі, часи були цікаві. От починаємо 22 листопада, ось цей період виборів. Що тоді було? От навіть якщо це будуть якісь такі політичні моменти, це протистояння Ющенка і Януковича, це фальсифікація виборів страшна у другому турі, що передувало? Ну так, 21 листопада, це, власне, на Михайла був другий тур. В першому турі дуже довго, який був 31 жовтня, дуже довго тоді, пам'ятаю, підсумовували результати ЦВК. Там був період відведений, вони в останній день сказали, що там Ющенко переміг там буквально в межах 1%, в межах статистичної похибки. Вже тоді закралися сумніви, що щось буде не так, звісно, бо, ну, справді і суспільство, політика була більш така роздроблена, дуже було, градус боротьби був дуже високий, надзвичайно високим. Ще, як пам'ятаю, 4 липня, коли Ющенко висували його президента на співочому болі в Києві, був я там, я ще тоді відчув, це такий високий градус буде. Ну, справді було... Люди були задоволені вже попереднім Кучмою? Були задоволені. Це ще, знаєте, це незадоволення з 2001 року, з «Україна без Кучми», з вбивства Гонгадзе, з тим, як Кучма взагалі отримав посаду президентства. Частина людей були вже тоді незадоволені. Плюс ще не забуваємо, що це були не самі багаті роки України. Ми щойно виборсилися з кризи економічної. Чесно кажучи, знаєте, навіть дивився от фотографії тих часів, архів свій дивився. Навіть от як люди одягнені були. Це було, ну, далеко, не сьогоднішній день. Тому був комплекс факторів. Але відчуття от такого обдуреності, те, що тебе от взяли, навколо пальця обмахнули, я думаю, що це було найголовніше в причинах протесту 4-го року, в причинах першого нашого Майдану. От. І от так, 21 листопада на Михайла вибори, відразу дуже швидко ЦВК починає, ну, оголосили, що попередньо Янукович, вже в Києві 21-го люди вийшли. Листи говорять про зовсім інше. Так, так, а 22-го числа у понеділок у нас вже в обідню пору, особливо по обідню пору, так, в Луцьку почались протести і активні протести. Луцьк став помаранчевим. Якщо до цього ще там помаранчеві стрічки, кольори, вони не були такими переважаючими, скажімо так, ще де-не-де виднілися порожні, але намети прихильників Януковича, штабісти там десь ставили, і там одна-дві людини, інколи просто порожній намет був. От, то вже 22-23, звісно, Луцьк став помаранчевим. Рушійною силою були студенти. Я пам'ятаю, що перші такі намети тут на нас на Театральному Майдані, здається, ЛДТУ, технічний університет, поставили хлопці, дівчата, потім підтягнувся ІСТФАК, історичний. І далі вже одна за другою колони, знаєте, такі от революційні колони, всі в помаранчевому. Тарасу Шевченку, Григоровичу повісили стрічку, повісили Лесі Українці. Святому Миколаю, пам'ятаєте, значить, там так само на зап'ясті була стрічка ця, так. Тобто такі вже символіка з'явилася в усьому місці. Де брали помаранчеві стрічки? Це був дефіцит? Ні, штаб працював. Це все-таки був штаб. Не забуваємо, що Ющенко – представник нашої України, партії, яка фактично виграла вибори 2002 року. Вважаю, що от в політичному сенсі, якби не ця перемога, то такої інституційної спроможності в Ющенка було б менше. Все-таки він мав на що опиратися. Парламентська політична партія з великою кількістю депутатів. У нас на Волині були троє депутатів від обрані мажоритарники Бондар, Слабенко і Бондарчук.
Щук, той, що потім очолював Укрспецекспорт, оборонеекспорт. Тобто, ну, певні інституційні можливості були, тому штаб працював, так. Дефіциту стрічок точно не було. Що ви тоді робили? Оцей період, 22-21 число 2004 року, що було тоді? Вийшли на демонстрації? Так, журналістів було дуже багато на всіх акціях протесту. Ну, скажімо, вже в понеділок, я пригадую, ми з редакцією були, такий був, ситуація ж яка була, місто бурлило. Ходили колони, одна, друга, третя. Але я точно пам'ятаю, найбільша колона, яка йшла від театрального майдану, всі зібралися, і ми йшли до обласної адміністрації по проспекту Волі. По центру, без ніяких там попереджень. 22-го числа, 22-го. По обіді. Так, так. 23-го вже був величезний мітинг на театральному майдані, і пішли до міськради тоді. Ще ж погода, так, погода така була, знаєте, така от кінець листопада, грудень, мокрий сніг, якісь до. Ось слякоть, таке все, ну, мерзенне трошки. Але якраз погода, вона додавала фарб. Тобто, якби було сонечко, чи там тепленько, от справді було, що й погода революційна була. Так, і це, от, я пам'ятаю, велика ця така колона, її очолював Богдан Шиба, Володимир Бондар, Володимир Банада був тоді, Микола Пасаман, Ігор Гусь, даруйте, можливо, хтось, Володимир Карпук Георгійович був, нашу Україну очолював місцеву. Тобто, ну, вся ця от опозиція політична наша обласна, яка от була на той момент, так, вона йшла на чолі цієї колони, Руслан Тимощук, здається, даруйте, можливо, когось забув, все-таки трошки років минуло. І оце була така велика велика така колона, ці от лідери йшли на чолі колони, і люди, навіть дехто не вміщався тут от в межах вулиці, бо ж не забуваємо, що Волі була трошки вузенька до вулиці, не згодом не розширена, так? Трошки йшли навіть по тротуарах, пригадую. І от це був мітинг один. 10 тисяч? Уявімо. Ну, плюс... ну, в перший день, можливо, це не 10, ну, до 10, 7-8 точно було. Згодом це було стабільно 10 тисяч, або навіть понад те. Бо, наприклад, якщо взяти Майдан, він все-таки більший, це ще біля обласної адміністрації, то згодом вже вівторок, в середу, після голосування, то він був майже вщерть заповнений. Навіть по фотографії дивлюся. Обминути точно тут важко, бо, ну, мене трошки навіть силовики коли щили, знаєте, там десятками рахувати людей, в них ж так само своя система є. Я так прикидав, то, ну, це точно понад 10 тисяч було. Що скандували люди? От вони вирушили до стін адміністрації, от вони йдуть попереду колони політики. До речі, так дехто з політиків повторюється, знаєте, ми гортаємо сторінки історії, ми зустрічаємо Володимира Бондаря, Ігоря Гузя, який буде траплятися в 2014 році на Майдані. Ну, тобто, деякі політики залишаються повністю, знаєте, стабільно. Що скандують? Що Ющенко говорять? Так. Це головне було. Ющенко наш президент, здається, таке проти Януковича були. Звісно. А, студенти ж прекрасні були. Ну, студенти ж креативники. Здається, так звучало. Януковича на нари, тоді підемо на пари. Тому що страйк було оголошено. Тому що було оголошено страйк, всі факультети. Згодом навіть на Майдані театральному, там, де була така імпровізована інформаційно-ідеологічний протест, там були і стінівки, і конкурси дитячого малюнку, художня школа, пригадую, оголосила все в помаранчевому. І там от кожен намет певний, то був там намет від, пам'ятаю, тому що від «Сім'ї дім», від нашої газети, ми також банер свій там на ялинках повісили, і біля нашого був, ми фотографували, то кафедра дизайну, ЛДТУ, здається, біля нас була. Тобто кожен там факультет, кожен студенти, вони вважали за потрібне, необхідне, що ми також проти фальсифікації виборів, результатів. І студенти надзвичайно активні були. Чесно кажучи, от... Серед тих 10 тисяч? Ну, переважна більшість молодь або студенти. І діти ходили також були. Ну, дітям також цікаво було. Але, ну, мирний протест був. Ну, це був мирний протест. От навіть діти, ми підняли архів «Сім'ї і дім», це 2004 рік, на одній зі сторінок шпальт цієї газети троє учнів Камені-Каширського зібралися до Києва їхати на акцію протесту. Навіть обрали для себе вже позивні і роботу, чим вони будуть займатися, зібрали якісь там гроші і хотіли їхати. Тут батьки забили на сполох, так розумію. Одна з таких історій. От дивіться, вирушили під стіни, я зараз продовжу цю лінію. Що під стінами? Що вимагали там безпосередньо? Мітинг, відставки,
Анатолія Француза, голови обласної адміністрації, даруйте, мента до кубери свого пістолета. Це був просто людина системи тієї. Він очолював там... Це ж правоохоронець. Колишній правоохоронець, якого Кучма поставив тут на чолі адміністрації після того, як в 2002 році вщент було програно партію влади, а владу очолював Борис Климчук. Климчук програв для вибори місцеві, тобто троє людей від нашої України виграло. Для Кучми, для адміністрації президента, для Табачника, Медведчука це був просто провал. Як це так? Тобто треба було, щоб хтось покарав. І ще хтось покарав те, що Климчук програв вибори. Його прибрали, він поїхав послом в Литву, очолив область француз. Це був провал, звісно. Це був, ну, як от людина, яка там очолювала школу міліції, яка була, ну, просто коріння її з силових структур, кинути на таку от область нашу. От. Пригадую аналогію з Савченком. Так, пана, ну, подібне. Щось таке пізніше було. Так. Проводив аналогію з паном французом. Було. Ну, мені, чесно кажучи, навіть француз це було покрутіше. В нього авторитет був на нулю, скажімо так, особливо серед медійників. Тому пішли до адміністрації, значить, вимагати цієї відставки. Один мітинг. Потім, знаєте, так, колони ходили туди-сюди. Ну, треба ж було. От був чимось зайняти людей, навіть в тому сенсі, що, ну, цю пару, цю незадоволеність, її треба було якось от показувати, так? Тобто пішли туди, потім назад на Театральний Майдан. Там вже формувався наметове містечко таке невеличке. Там, де оці ялинки. Штаб спротиву. Так, так. Штаб спротиву, там, де, власне, там згодом, де Богдан Павлович запалить наші новорічні ялинки, які дотепер є, так? От навколо тих ялинок, ті намети, одна, друга, третя, він були на поставлені. Газоні, чи на газоні? На газоні. На газоні. Але там ще був момент один. На той момент була реконструкція пам'ятника Лесі Українки. І в рештуванні, в паркані були оце, от, знаєте, сходи навколо. І їх прекрасно використали для показу, для, значить, всі написи, стінівка така була, газети. Факультет один робить якусь там газету, там карикатури, підписи. Тобто людям було ще чимось зайнятися, посміятися над тим от креативом революційним, який тоді був. Вівторок вже наступного дня був так само, все почало з мітингу на Театральному Майдані, а на той момент вже Кривицький мер скликав сесію. Його змусили. Так, його змусили її скликати, як і згодом скличе сесію голова обласної ради Дмитрук, цю позачергову сесію. Ну, бо треба було показати, ми з ким, ми з народом, взагалі, яка наша позиція. І Кривицький тоді дуже обурив той факт, що він же ж тоді очолював СДПО, партію місцевої середи. Його обурив той факт, що в Києві СДПОшники, медведчуківці, вони не захотіли підтримати відставку уряду, бо тоді вже в Києві також події розвивалися. І от, власне, Кривицький тоді, ну, таку роль зіграв, він зрозумів, що, ну, він побачив, скільки людей вийшло. Це ж його громадяни. Люди підійшли під стіни міської так, ради. Було все оточено. Богдана Хмельницького, Ляльковий театр, стоянка там, де автомобіль на сьогодні, все Миколай, було. Миколай, все. Так, і Миколай зверху, ну, дивіться собі символіку моменту. Чудово було. Так, і от тоді, власне, Кривицький вийшов разом з очільником революційного руху на оцей такий ганок, так, там, де сходинки, знаєте, перше. Так, це чудово, навіть придумано архітектурно, дякувати полякам, зробили гарну річ. Така трибуна, на так. До речі, трибуна на території східців до входу міської так, ради. Так, от воно вийшло як трибуна, і тоді раптом хтось, я підозрюю, що це Ігор Гусь міг зробити. Він молодий, що так само був запальний. Оцей помаранчева стрічка, помаранчевий шалик вдягнули Кривицькому. І він нічого не казав проти. Тобто це просто під час виступу? Так. Так, йому так, накинули цей шалик? Так. До речі, про це пишуть, як один з таких фактів. Що було в цій це промові? Було, ну, це була промова, власне, він оголосив рішення міської ради про те, що Луцьк також не визнає цих результатів. І це був доволі переломний момент, ну, адже, ну, лучани зрозуміли, якщо влада з нами, якщо влада також, міська влада, принаймні, це орган місцевого самоврядування, це не є призначений з Києва людина ніяка, так, а це ті, кого ти вибирають, це господар міста, тому подібне. Тобто це було показово. Якщо вже у вівторок, от це було по обіді, до речі, також така погода, пригадую, в мене, ну, нас ноги були мокрі всі, така, знаєте, от революційна погода, але попри те, людей це не злякало. Тобто було дуже багато людей. Знаєте, так дивишся, от навіть зараз, так? Ось дивимося, скільки багато людей,
які так. один до одного гуртуються, які скандують ось це Ющенко. Подивіться, різні люди, молоді, так. старші, всі. Я так само дивився і відео, і фото свої з архіву нашого, то ну, справді різні версії населення, абсолютно. І даруйте, і бюджетники, а бюджетників тоді лякали. Чого бюджетники вийшли, знаєте? Тому що бюджет, тоді була система відкріпних талонів, так звана. Коли буцімто можна було, значить, я не буду, значить, в день голосування в Луцьку, я десь буду там в Херсоні, Донецьку, Києві чи де-інде. І ці можна було піти в виборчу комісію, взяти цей відкріпний талон, і голови, і начальники бюджетних установ ці талони збирали, зрозуміло, що потім з ними було. Там потрібне прізвище вписувалося Януковича, і до побачення. Тобто людей позбавляли права голосувати, причому позбавляла державний апарат. Ну навіть як я не знаю, ну хіба росіяни можуть таке витримати? Українці такого не могли стерпіти. Як до стада, знаєте, так, такого як до стада немає права голосу. А потім з'являлися ці мертві душі і невідомі люди, які і зібрали автобуси, голос. Оці колони, які їздили, голосували по якихось там далеких селищах. Або візьмімо силовиків. Згодом вже десь, ну я не пригадую точно, але це був тиждень після, от перший тиждень після власне 21 листопада, був протест наших ППСників, патрульних постової служби. Там була окрема північна рота постової служби. До 30 людей написали рапорт, що вони проти цієї системи. А яка система? А їх так само, вони ж їздили по всій Україні, це патрульні машини, так? По області. І їм листівки це давали. Це так, гаїшники. Так? Їм листівки за Януковича змушували їх роздавати. Ну, уявіть собі. Це вдуматися. Вже сьогодні ми навіть нам важко збагнути, що силовики можуть голосувати за якусь політичну силу ще й в такий спосіб. Міліція з народом, де воно виникло? Це був один з гасел. От ви запитували, так, Ірин, про гасло, mm-hmm. так? Студенти одне хотіли, справедливості хотіли бюджетники, і всі ми хотіли, а от міліція з народом це так само, бо всі пам'ятали, що 2000-2001 роки Україна без Кучми, коли ну там ж були і силові акції в Києві, коли били людей і кидали в закапелки, і все було. І от... Подібне з розгоном Майдану 14-го, щось таке. Це вже згодом. Тобто люди добре бачили, що силовики мають дійсно бути з народом. І тоді воно одне з гасел ключових. Це взагалі силовики з народом. Не будьте ви таким самим стадом, не виконуйте ті злочинні накази. Це також було вимога справедливості до цього. Чи охороняли силовики приміщення? Так, були. Спорут? Чи були вони обмундировані з касками, ось, з зброєю, з кийками, які вони біля себе тримають. Що тут? Ми знали, що резерви космонавтів десь там, ну космонавтів, тобто в цих всіх обладунках, вони десь тут неподалік є. Особливо ж, якщо брати театральний Майдан, то це поруч. Все. Ми то знали. Але на Майданах, ну були так по 3-4 людини, вони всі разом були, вони боялися там малої кількістю ходити до людей. Їх ніхто не чіпав, звичайно, бо це ж всі наші люди. Вони ж, звісно, в душі розуміли, що до чого. Ну це ж без ніяких... Я не пригадую якихось таких взагалі, не побитів, не навіть там якихось суперечок таких гострих, словесних, ні. Тут, в цьому сенсі, це дійсно була мирна революція. Тобто це був такий цей перший Майдан. Революція троянд. Так. Часто спрогнозують багато експертів, що революція в Україні помаранчева не могла би не виникнути. Це період революцій в багатьох країнах. От наводять навіть приклад революції троянд. Вона так. зріла з 2000 року. От 2001 назрівала вже революція, угу. правильно? Так. Тобто без революції не могло би відбутися ось цього року і завершення цих подій. Воно, бачите, в нас вийшло так, що 2001 рік, потім 2004 рік, 2014 рік, суспільство потрошки взагалі ставало суспільством громадянським. Кожен протест додавав сили і натхнення. Виростало ціле покоління людей, які казали, міліція з народом, а не міліція виконує і б'є, як в Білорусі чи в Росії, людей тільки через те, що там дали наказ. Тому, звісно, це такий, привідкрили кришку, де кипіло все. От. І треба було цей пар, по-перше, щоб він вийшов, а по-друге, треба було цей пар, так знаєте, на турбіну гарно спрямувати, щоб державне коліщатко зробило ці реформи. На жаль, тоді в 2004 році не повністю це вийшло. Ми вже згодом будемо говорити про це. Але турбіна не почала оцю державну систему
перемелювати. Тоді ще це не вдалося. Можливо, що пар цей був занадто малий тиск його, бо не сталися ті реформи, про які мріяли кожні з людей, які от вийшли на протести. От. Але, ну, можливо, що наперед ми говоримо про результати, да, того, що сталося. Ну, кожному з учасників, хто виходив, я не думаю, що було геть всі розчаровані були. Ми повірили тоді в свої сили. Навіть медійники повірили. Адже нас тоді так само, ми жили в системі тих самих кучміських, під куполом, ми жили в системі темників. Це ж було тоді Медведчук і Табачник, вони цю систему розвинули. В нас так само на Волині були. До речі, один із моментів, от ми говоримо так, чим займались протестувальники, значить, пішли туди, ще ж потім ходили до прокуратури, окремий був протест, я пригадую, Андрія Гіля, тодішнього прокурора, він вийшов і щось мав сказати людям, бо в той момент змінювалися генеральні прокурори, Васильєв такий був генпрокурор, він пішов у відставку, приходив Піскун Святослав, також кадр. От, пішли, значить, до прокуратури. Що прокуратура нам скаже? Бо прокуратура важливий орган. Все-таки він так, це ж так само, як і з поліцією. Кримінальна справа, все, до побачення. І це. Пішли до податкової. Це поруч було напроти обласної адміністрації. Гринюк Микола, тоді такий тернопільський кадр був, нас очолював цю прокуратуру. Податкову. Пішли, значить, що податківці говорять? Ну, що то могли податківці до умовно такі? Ну, це ж податки збирати. Хоча бізнес так само. Один із причин, чому багато підприємців, бізнес тоді, коли шматили, система була налагоджена, і податки наперед збирати, і штрафи, і все підряд. Бізнес також тоді підтримував, і великий бізнес в тому числі підтримував. Сергій Слабенко – це один з депутатів-мажоритарників нашої країни, представник Континіуму, юрист з Континіуму. Не просто так, я думаю, він став депутатом від нашої країни. Тобто бізнес також розумів, що щось треба змінювати в цій країні. До речі, потім коли ще пішли, пішли ще в газету «Досвітня зоря». Засновником була обласна адміністрація. Mm-hmm. Ну так, це ж таке було, друкувалися, хороші ж люди і журналісти працювали, там ми їх всіх знали. Але засновник державна адміністрація, перша, друга, третя, четверта, п'ята сторінка, це був мрак просто. Це як зі ШКПС. Так, це були на той момент, перше, ну, воно ніхто особливо не читав, ну, але треба було, щоб воно було в газеті, засновником якого була адміністрація, щоб от була ця плахта з трьома фотографіями француза в номері, з п'ятьма Кучмами, шістьма Януковичами, з тижня в тиждень. Тобто, революція. Там, де навпроти прокуратури. Так. Так? Якраз приміщення було «Досвітньої зорі», потім там був Луцький замок, пригадує журналістів. Так. От, основна роль, те, що ви говорите, навіть була за медійниками, десь той пар випустити, дати людям можливість, що їх підтримують. Угу. Що робили з випуском? Як формували його? Ми вівторок прийшли, вже не пригадую, з якого мітинга, ну це от біля міськради, всі такі змучені, але щасливі, як то кажуть. І нам же ж треба було робити в четвер газети, ми в середу маємо здавати, «Сім'я Дім», «Вісник», «Волинь», потім «Віче», ну я говорю по тиражності, по впливовості на той момент, 2004 рік. І в нас, ну, був вже зверстаний номер, той, що ми мали робити. До речі, я пригадую, і номер цікавий, бо він пізніше вийшов, гарно він тоді продався, і тоді така історія кримінальна була в Берестечку. Я щось от дуже гостро пригадую ці номери такі кризові. І ми сіли, що робимо цей номер. А як от робити його? Ми подумаємо, у четвер вийде газета, тут таке робиться в країні. А ну, номер трошки з іншого спрямування. Ну, абсолютно. Ну, номер «Сім'я і дім» газета. Правда, тиждень готувала ж номер. Так, розслідування писали. І ми так собі сіли, а нас в газеті, нас був головний редактор, покійний, на жаль, Іван Федорович Корсак, і в нас був демократичний централізм. Тобто, ну, ми самі собі були, умовно кажучи, така демократія внутрішня. У нас була своя редколегія, Федосійович особливо не ліз наші такі справи. Йому було головне на виході. Прочиталися, тираж не впав, він так нас контролював. І ми, значить, ну, думаємо, що ж робити. І от вирішили, власне, йти до головного редактора, власника газети. Федосійович, ну, не можемо ми щось інше. Давайте зробимо спецвипуск. Ми вже продумали його на 4 сторінках, без ніяких там телепрограм, бо, ну, тоді телепрограми це був цвях номера, завжди люди дуже були до телевізора без прив'язані. Реклами. Так, без реклами. Це також важливо було. Тобто наші рекламісти мусили провести певні переговори. Дуже швидко провели, люди розуміли, що це таке. І от ми пішли вже ввечері, пізно ввечері вівторка.
до Корсика, він майже не вагався. Так, так, хлопці, вперед, давайте, тільки там наші по рекламі, нехай там наші рекламісти домовляться туди-сюди. Тобто, по-моєму, ми нічого не збільшували, навіть не зменшували, не збільшували той тираж, який він був, такий він був. До поштарів позвонили, бо це було зв'язано також із тим, бо у нас половина продавалася роздрі, половина предплата. І ми все гарно домовилися. У нас вже ледь там не вночі, з вівторка на середу, вже ми знали, що там буде. Там перша сторінка, пам'ятаю, фотонарізочку зробили, всіх найцікавіших фотографій. І Кривицький, і Святий Миколай, і студенти. Бо тоді було що фотографувати. Такий флешмоб був кольоровий. Люди наполовину там ходили в помаранчевих плащах, на голові якісь там були свої речі. Такі, знаєте, комунальники як... вийшли в касках. Так, з накидками цими помаранчевими. Каски ще під кольор були революції. Хтось був, як не було помаранчі, такі яскраво-жовті були кольори, багато. Хтось якийсь, все, що було, от як Соняк наш прекрасний, це ж, до речі, одна з ідей була, чому цей колір, теплий колір українських сонявих, так, от, коли читаю таке, то, словом, ми зробили цей номер. І був один цікавий момент, вже він здається, це обідня пора, друкарня чекає, і вибігає Корсик з кабінету. Чекайте, чекайте, ще не поїхав номер, ні. Борис Климчук з Вільнюса в середу в обід. Він же зрозумів, що треба також казати своє якесь слово, якось реагувати. Мав нюх, як то кажуть, знаєте, такий ну, це суперполітик був, звісно, як без того. І він нам дав якихось 5 чи 6 речень, таке, знаєте... На підтримку народу? Це, можна було, я читав декілька разів, вже згодом навіть. Він дав зрозуміти, я все знаю, я з народом, але прямо, ну, він надзвичайний посол, ну, не надзвичайний, просто посол України у Литві. Людина при посаді, він представник, ну, от. Але він час, водночас він волинянин. Він тут луцький, він знав, що він мусить відреагувати. Тут його знайомі, коріння, ще тоді живі батьки, і, ну, він якось мав це сказати. І от він, ми вже в останній момент, ще там був, щось ми там зняли, і ще от його на останній, пам'ятаю, сторінці, так зверху було, що як відреагував Кимчук. Ну, це було важливо також для багатьох людей. Навіть для тих от багатьох і бюджетників, і політикуму, що от, значить, Кимчук тут, от, це було доволі показово. Я не кажу, що це був цвях номера цього нашого помаранчевого сімейдіністу. Цвях номера, як дуже така фішка медійників, це були фотографії. Так, я думаю, що фотографії, оскільки... Навіть образ цього Святого Миколая, от він мені перед очима, полистайте. Слово архіви, вони є. Я бачила, навіть ціла добірка збереглася на Волинь-Пості. Можна пройтися і побачити насправді ці обличчя. І я звернула увагу на одяг людей. От саме по фотографіях. Також, правда? По тому, як були одягнені люди. Це не дуже були. Просто і дуже в декого тільки можна було помітити, що хтось купив собі щось на Майдан. Так. Купив щось таке яскраве, помаранчеве, все решта було чимось оформлене зі старішого одягу. І ці люди їздили в Київ. Я ще один цікавий момент. Вже в понеділок ввечері перші, бо, ну, там, як би там не було, так як і пізніше, у 2014 році, головні події були в Києві. Там треба люди було збиралися. Так, автобус, треба було ту гідру там ламати. Всі тоді вже були певні. От допомагали, звісно, штаб Ющенка місцевий, автобуси були. Так, там були проблеми і тоді з доїздом. І чутки були, що зупиняли, і щось не так було в документах чи технічні якихось речах. От, але пропускали. Багато їхало. Так, із районів їхало дуже багато людей. Пам'ятаю, збиралися біля ЗОСІ тут на Злуки, на Майдані, то звідти багато автобусів їхало. Від електропаратного заводу їхало багато. Як відреагували люди на цей номер? З 4 сторінок замість 16? Замість 16. Так, як, та, чудово. Ні, ну він продався. Так, так, так. Роздріб він продався. Ми багато її роздавали, чесно кажучи, бо, ну, це було, ми розуміли, що це не просто бізнес тут. Ну, який, це вже як агітаційний матеріал був, певно, чи позиція редакції. Ми також зрозуміли, що ми мусимо показати, хто ми і що ми. Ну, звісно, у нас не було там адептів Януковича, це точно не було. Ось. І пригадую, згодом були, я просто пішов потім, чи четвер, чи п'ятниця, ще одна була позачергова сесія обласної ради, то депутати гортали, мали, я от мені здалося, 5 чи 6, ми навіть фотографії робили, що депутати читали. Бо... Сесійній залі. Так, це був показник. Ми потім Федосійовичу казали, бачите, Іван Федосійович,
Тут, а там же ж і Борис Петрович на останній сторінці, що він сказав. Інші, ну, до речі, тоді от Віктор Олексійович Вербич, він таку добірочку зробив, що думають про це відомі люди, вихідці з Волині, так? Генерал Скіпальський, СБУшник, він, по-моєму, був тоді, так само дуже підтримав революцію взагалі. Ну, тобто це такий був знаковий момент для редакції нашої. Так? І для медійників взагалі. А от, до речі, адепти Януковича, вони були? Були їхні палатки, були їхні люди, я були кажу, їхні вони такі засланці, от умовно. Я б не сказав би. Тоді, коли вже француза, а позачергова сесія вже забрала француза, тобто вони висловили депутати облради, до яких також... Ще, так, так. Тоді прийшли так само ж овер 10 тисяч людей на Майдан. Ну, звичайно, що могли депутати, які, можливо, би і трошки би побоювалися, але за їхніми спинами стоять люди, а тут ще бігають революціонери. І Ігор Гусь, і Бондар, і Шиба. Ні, ну маю на увазі, що вони організовують весь цей рух. От, і тоді так само ж була певна частина нашої України і в сесійній залі. Звісно, все це, як хочеш, не хочеш, але воно вплине. Тому висловили недовіру французу. Це означало, що президент мусив би його відправити відставку. Фактично француза тут вже відставили. Це був кінець першого тижня фактично революції. Так? От. І після того, звісно, ну, при яких адептів Януковича, особливо вже мова не йшла. Я кажу, були порожні, порожні намети просто стояли. Хтось їх ставив? Але вони були. Ну, організатори, так. Штаб Януковича був у нас, але їх особливо там навіть в очі ніхто не бачив. Чи ночували люди в наметах? Ось в тих наметах, які стояли на театральному майдані. Намет сім'ї, було. Дім, на якому накрапав сніг. Так, було. Так, правильно, було таке. Там була варта, такі хлопці-студенти чергові. Тобто хтось спав. Ну, я не пригадую, щоб хтось спав, це точно, бо... Але майдан жив? Було. Так, вночі був майдан, було чергування, звісно. Потім чай роздавали. Наколотих апельсинок не бачив, як казали ці Люда Янукович. От, але майдан жив, якісь супи швидкорозчинні, вата якась горіла, чай роздавали теплий. Вранці приходили вже перші відвідувачі, так би мовити, майдану протестувальники, їх чаєм гостили. Покришки горіли? Ні, ні, тоді такого не було. Це вже згодом революція, вже гідності була. Чи був україномовний цей майдан? Та, звісно. Саме 2004 року, можливо, в Києві, яким він був, то, що ділився вражень. Я, да, от мені цікаво, в Києві було, бо я тоді кажу, що я працював ще на радіо Ніко ФМ, власним кореспондентом по Волині, але інколи, коли я був в Києві і їхніх сил не вистачало, то я навіть включення робив звідти. Я пам'ятаю, акція біля ЦВК така була, це ще було перед першим туром, коли побили людей дуже сильно. Ми були на мітингу, це на Лесі Українки, бульвару, власне, майдан біля ЦВК, сцена, дуже відомо, ну, Ющенко, звісно, виступав. Тобто до ЦВК двічі, виходить, зверталися вже, так. Потім з фальсифікацією, але і після першого туру люди прийшли. Це ще було перед першим туром, коли ЦВК ухвалив рішення те, що стосувалося закордонних округів. В такий спосіб там така маніпуляція була, що в Ющенка могли близько мільйона голосів забрати. Так воно, до речі, і сталося. І тоді був оцей, власне, такий мітинг, який біля ЦВК були вимоги, тоді ще, пам'ятаю, Порошенко роздертий такий був, там така бійка була з Шуфричем, він тоді побилися, вони тоді, я тоді був на цьому заході, і, ну, тоді там в Києві це більше була така інтелігенція на цих мітингах. Дуже багато було знайомих облич, які я тільки десь там колись бачив, ну, навіть як журналіст не дотикався, від Яворівського починаючи, закінчуючи Ігорем Рафаїловичем Юхновським, Саакашвілі тоді приїжджав, Борис Німцов, вбитий Путіним згодом, так само він був на тому мітингу. І ми, до речі, тоді от були на мітингу, попрацювали, я там включення зробив також, і буквально ми вже їхали, доїжджали до Луцька, і тоді, власне, розповіли нам, як вночі ті тітушки вдарилися на площі, там було, там дуже велике кровопролиття було. До речі, от воно також загострило дуже увагу суспільства до того, що, ага, як тільки щось проти влади, так якісь чуваки приходять бити людей, простих людей тоді побили, так? Ну так, вони працювали на штаб Ющенка, але в них не було ні зброї, ні поганих якихось намірів, вони протестували. Так, і тоді от, це тоді також дуже загострило увагу до справедливості, власне. А чого це їх побили? От просто так, так? Що ж навіть ви
виборі нічого не було, а вже от такі от речі. І от ми говорили, і міліція з народом, це також було. І ніякої покарання, ці люди не, їх нічого не затримували, ніякого покарання, звісно, не було. Ну, було зрозуміло, що їх організувала влада. Дивіться, отакий момент дуже цікавий. Все ж таки люди постали відмінне від 2014 року, тому що люди вийшли проти того, що хотіли законсервувати усі наші європейські інтеграційні інтереси української держави. Тут вийшли фактично на підтримку президента. Так. І все було влаштовано партією тодішнього президента. Люди настільки любили і повірили Ющенку, чи просто альтернативи не було. Вони знали, що це є останній момент вскочити в останній потяг і змінити цю країну в той час. Звісно, був комплекс всього. Не забуваємо про отруєння Ющенка вересневе. Ну, тобто, коли побачили, який він був, ну, гарний, імпозантний політик до того і після того, це також момент. По-друге, не забуваємо його діяльність. Тут жалість теж. Так, не забуваємо діяльність Ющенка і Тимошенко, до речі, коли вони були, коли ще Ющенко був, очолював Нацбанк, згодом прем'єр-міністр, Тимошенко віце-прем'єр по енергетичних питаннях. Країна всі 90-ті роки жила в боргах. Всі бюджетники, всі студенти, три чверті людей мало боргів із зарплат. За Ющенка, за ті півтора чи два роки, коли він був прем'єром, борги розсмикталися. В енергетичному комплексі, як би там не було, але певний порядок не став. Правила гри хоча б якісь були створені. Тому такий бек, те, що було на тлі, за спиною в Ющенка, а Тимошенко ж так само, вони ж підписали влітку 2004 року договір, так? Ну, політичний договір міжпартійний, тобто вони йшли одною командою. Тоді, направду, і наша Україна, так. І тоді об'єдналися, фактично, такі вирішили, йдемо, добре, Ющенко має кращий рейтинг, має кращу впізнаваність, за ним, власне, більшість людей бачать лідера, от тому, і маючи такі, що зворот, те, що вони щось зробили колись, розумієте, то не було просто бла-бла-бла, а в них реально були вже... Було підґрунтя. Так, те, гривня, грошова реформа, не забуваємо, вона так само асоціювалася з Ющенком, вона була проведена за часів, коли Ющенко очолював Національний банк. Ми пам'ятали страшенну гіперінфляцію, 93-й рік 10500%, потім не менше 200-100% інфляції річної. І як би там не було, монетарна політика Нацбанку, вона потрошки-потрошки змінювала ситуацію. Тому в Ющенку люди бачили не тільки просто політика, гарного, статечного, бухгалтера сільського колишнього, але бачили людину, яка щось зробила. Сім'я, знову ж таки. Яка виходила на Майдан. Так, дітки ці, американка-дружина, яка могла два слова сказати, і не тільки два, а 32, а не Людмила Янукович, пригадуєте, що і як це ретро було, ретроград був якийсь такий, так? А тут людина, яка могла, і люди вірили, що заведе Україну трошки в інше якісне. От зараз буду на кінець говорили, чи справдилася віра людей, але по 22, фактично навіть 26 січня, ось цей період від 21 листопада 2004 аж до інавгурації президента, складання присяги, до речі, другої присяги. Угу. Першу присягу він навіть озвучив на Майдані в Києві, коли так заприсягнув народу, що він буде з ним. Що цей період відбувається? Тобто люди під ЦВК в цей період в Києві. Ну, по-перше, все-таки вже так, потім буде постанова скасування Верховного суду. Це все люди зробили? Ну, фактично так, оскільки вже от в перший тиждень після початку революції було задіяно штабом Ющенка всі можливі юридичні моменти. До речі, одним з юристом, який очолював цей процес з боку, там була група юристів, яка від Ющенка судилася в Верховному суді проти ЦВК. Одним з юристів був Олексій Резніков, сьогоднішній міністр оборони, всім відомий. Він тоді працював на так, штабі Ющенка. Так, і багато, до речі, відомих, Ключковський, Юрій Порошенко тоді був. Порошенко там проскакував. Ну, він проскакував, ну, він, знаєте, він на собі тоді, наскільки я пригадую, таку організаційну роботу штабу на собі зав'язував. Він ефективно тоді працював. Тобто величезна команда юристів так, так, в полі борються з ЦВК. Абсолютно. З ЦВК, щоб визнати цю постанову про визнання виборів другого туру недійсною. І так і сталося 6 чи 7 грудня, здається. І було призначено, було тоді перевантажено склад ЦВК, коли ввели справді хороших порядних юристів. Дуже тоді сильний був. Андрія Магеру тоді, здається, ввели. Він дуже адекватна людина був. І зараз є. І тоді вже ЦВК призначило, бо в нас 26 грудня вважається як третій тур. Ну, це
Так називається третій тур. Це було переголосування другого туру. Так, тоді от власне було зроблено. Але знову було два кандидати. Юнукович. Знову було два кандидати, ті, які зайняли в другому турі перше, друге місце. Але ж там, до речі, результати. Ну як 8%. Там було небагато. Правда? Так, голосував. Ну схід голосував. От я якраз хотіла запитати. До сходу тоді не достукалися. В ту бульбашку тоді ще не змогли влізти. І автобуси звідти їхали на підтримку Януковича? В Києві були. В Києві тоді так само, так звана. Антимайдан, який згодом ми побачимо Революції Гідності, там так само були в Києві акції протесту. Звезені ми всі люди, так, проплачені. Так, такі були. Але ну я пригадую по Луцьку грудень. Ну тут вже жодних не було сумнівів. Тут вже я не Майдан, до речі, не так само наметиці стояли в центрі. Люди збиралися. Тоді такий був режим більше там субота, неділі якісь акції проводили, вічі і тому подібне. Воно все так і продовжило бурлити. З меншим, можливо, таким негативним, вже все-таки певна впевненість була. Чесно, певна впевненість була. Я от на третьому турі, ну, третій тур так назву, тоді багатьох людей, штаб Ющенка, все одно були побоювання про фальсифікацію. Ну, як би там не було, ще вертикаль, вона ще була старою. Чиновники як були, так і залишалися. Певні побоювання були. І штаб Ющенка таку от, принаймні, в Луцьку зробив страхівку собі. Було створено такі мобільні групи, які їздили на мені, наприклад, було, пригадую, 4 дільниця для голосування, водій, я, мобільний телефон, звісно, з розмовами, що я міг будь-яким говорити, так і ніби як патруль своєрідний був. Ми їздили між цими дільницями, не тільки я. Як спостерігач чи як журналіст? Це як спостерігач, але такий спостерігач, ну, не журналіст, як спостерігач. І ми от їздили, дивилися, говорили з представниками штабу Ющенка, чи все окей, чи ніде ніяких. Це особливо після того, як закрилися наші дільниці, бо більшість фальсифікацій, звісно, це вночі. От, і ми от цілу цю ніч до ранку пропрацювали, взагалі нічого не було. Я тут спілкувався з іншими колегами, бо це ж, ну, там декілька десятків людей було, в нас дуже все спокійно. Прийшло тоді на Волині, здається, понад 80% був явка. Це голосували як? Ну, 80% на Волині, прийшли, на Волині там щось, по-моєму, 3 чи 5% за Януковича голосували. Але ну не забуваємо про нашу північну зону. Любешіївський район, на жаль, Маневичі, те, що північніше. Ну потім його ПЗЖ з'явилося таким же. Там так само, так. Ну на жаль, так, це ще треба було ще дуже багато. Ми це мав тільки цей дебіл Путін напасти, щоб воно змінилося в нас все. Але ну тоді це ще була даність. Чесно кажучи, ну іншого не очікувалось, бо в нас і деякі регіони і комуністів там були народні депутати. Що було потім? Чи підтримала нас Європа з нашим вибором? А я знаю, що там було теж цікаво спостерігати. Навіть НАТО зацікавилося. До речі, це був не Столтенберг, який нині, а попередній очільник, який, ви знаєте, розглядав навіть позицію України в НАТО, тому що Хав'єр Солана. Обрали такий, так, обрали собі зовсім інший курс, але потім вони побачили, що ось, як ви сказали, ті жорна не пережували усі ті напрямки. Пару цього замало було. Так, що було? У мене показовий момент, Ірин, такий момент, я був на інаугурації Ющенка, що за, до речі, своїм колегою. Це січень якраз, так? Так, з Олександром Пілюком ми були разом, якось так вийшло, поїхали туди, ну, там інші журналісти були, і в мене от тоді інаугурація Ющенка, сама інаугурація, промова його, виступи, дуже багато іноземних гостей вже тоді приїхали, які нас підтримували, країни, виступи, концерт, все інше. А тоді ж на Хрещатику був також намети в таке містечко, воно ще не було розібране. От буквально від Бесарабки, ринку, вздовж Хрещатика, так само до Майдану Незалежності, ці намети величезні стояли, військові такі, і вже так вечір, вже треба їхати на потяг, на вокзал. І я ще так іду цим Хрещатиком, вже сонечко сідає, бо це ж січень місяць. І тоді пісня лунає над Майданом, і так все трошки, бо раніше все було дуже голосно, багато людей, а то вже трошки потомлені люди. І лунає пісня вже лента за лентою, «Набої подавай», наша пісня повстанська. І так він, Чубай, виспівує класно. І так от такі враження, знаю, я зараз пам'ятаю, закрию очі і це все пам'ятаю. І я тоді вже зрозумів, так, це зараз така завіса, все, кульмінація, пік минув, далі треба працювати. От все, набої подавати в ці реформи. Ну, їх не вистачило, цих набоїв, і не вистачило, напевне, в людей віри в себе. Тоді довести, що треба не просто все, ми зробили щось,
І це була вже перемога? Так. А далі вже воно якось там поїде. От нехай оті люди, яким ми вручили булаву, ще там що вручили, це вже нехай там вони розбираються. Ми далі вертаємося додому жити тим самим життям, не змінюючись внутрішньо. Мало хто вважав, що треба. Ну, я ж, от ми зробили, ми всі разом вийшли, підтримали, відстояли справедливість, а ми правду відстояли справедливість. А далі нехай вже там вони собі розбираються. От вони і розібралися, коли вже вересень, жовтень, такі скандали почалися, це вже і влітку стало зрозуміло, що Юлія... 5-6 місяців протрималася ця влада на приблизному такому, ще нормальному. Драйві такому, на драйві такому. А далі пішов повністю. Далі почалося те, що бачите, ну, різні сили підтримували Ющенка. І вони так, як вони зійшлися, так вони потім почали... Це скандал Юлії Тимошенко. Скандал Тимошенко, ну так, ну це, бачите, все-таки популізм, страшний популізм роздирав команду. Те, що хтось вважав, що щось отримав, а щось не отримав більше, внутрішній чвар. Цей, ну, популізм, це він був просто божевільний. А на місцях, чи тут все ж таки до влади прийшли ставленики Ющенка, які могли тут втриматися? Тому що от потім от настільки мені прикро відкривати 2010 рік після цих подій. Ну, щось же зламалося, що люди переобрали владу повністю. Я не скажу, що на місці якісь були трагічні з точки зору інституційної якоїсь спроможності моменти. Так, звісно, прийшов та людина, яка очолювала рух, це був Бондар, він очолив Налькович адміністрацію. Це було справедливо. Це було неочікувано, бо багато хто нас так само в Луцьку вважав, ну, був більш таким, скажімо, мастодонтнішим, достойнішим, вважав себе, що я маю більший спротив, маю більший досвід опозиційної діяльності. А тут, буцімто, якась там вискочка Бондар, який очолював, до речі, було створено, здається, комітет національного спротиву ще під час революції. От, власне, Бондар очолював Волинське відділення цього комітету. І далі ці всі регіональні очільники, зазвичай, вони очолювали регіональну владу вже при президенту Ющенко. Тоді так було. От, але я не кажу, що це були провали. Все-таки в економічній царині 4, 5, 6 роки дуже гарні були. Інвестиції справді пішли в Україну. Кромбах і Шуберт, коли наш завод, який сьогодні є одним із топових в регіоні, це був перший, це був якраз 4-5 рік. Вони тоді інвестиції прийшли сюди. Починали вони геть з маленьких обсягів. Сьогодні це базоутворююче, напевне, бюджетоутворююче підприємство Луцька. Якщо не брати, ну, там вже ж інші наші багато зараз позакривалося все. Це вони тоді прийшли, багато іншого всього прийшло. Тому я б не сказав би, що політика регіональна, економічна, вона була там така провалена. Ні. Це все-таки вже згодом, коли 7-й рік, ці позачергові вибори і незадоволення певне цими такими скандалами, тим, що вони почали сваритися, тим, що Ющенко все-таки справді не мав таких бажання більш жорсткіше показати себе. Твердості. Так, твердості. Він все-таки був, скажімо так, законником, а на той момент ми були парламентсько-президентською республікою. Направду від парламенту, від прем'єр-міністра багато чого залежало. Ющенко тоді не хотів показувати себе таким, ну, дуже там твердим чоловіком. Ну, отут, отут от Конституція так виписана. А люди дуже часто вважали це проявом слабкості. І це знижувало рейтинг його і його політичної партії. І дійшло до 2007 року, коли фактично були далі вже вибори, які привели згодом до влади Віктора Януковича. От я хотіла сказати, весь цей час, коли ось ці чвари в парламенті відбуваються, тліє потрошечки і розгорається ось та бавовна, про яку ми зараз говоримо. Правильно, ну, бо тому що вони всі там, і втік потім Янукович у 2014 році. От виходить, що дуже багато прибічників залишилися непереконаними в бік української лінії на сході України. Вони так і залишилися по цей день. По цей день тоді це так само закидали Ющенко, от фракція регіональної політики. І всім партіям, скажімо так, правого толку, так, їм так само казали, вони от в Київ, максимум Черкащина, Полтавщина, до Одеси, до Донецька, навіть до Харкова ніхто особливо не зазирав. Чернігівщина плюс мінус. Так, так, так. І отут вони товклися всі свої рейтинги, всі свої голоси, вони тут між собою це варилися. А я перепрошую, кожен там 5-6 виборець в Україні – це Донецьк, Луганськ, Дніпро.
І все. Ти тут будеш в Києві, і супер-пупер, і до тебе делегації будуть їздити, і ти будеш економічно непогану політику проводити, але приходить час виборів, і все. Це. Цифри показують зовсім іншу історію. Так, 2010 рік. Хто думав, що повториться інший Майдан? Чи було тоді з таким піднесеним настроєм 2004-го помаранчева революція? До речі, теж назвав її один із журналістів, де воно проскочило, тепер вже навіть є докази, що шукали, хто перший назвав помаранчеву революцію. Чи думали, що буде повторення? Чи буде воно абсолютно от таким? Абсолютно. Чи це наскільки унікальна подія в історії? Ні, Ірин, це був мирний протест, все. Тоді навіть пишалися цим. Знаєте, як білоруси недавно пишалися в 20-му році, що це був мирний. Це дуже було схоже. Дуже. Єдине, що ми були різкіші українці, звісно. Ну, там таке на адресу Януковича лунало, що мама не горюй. От, але в тому, що це буде навіть 14-й рік і будуть стріляти в нас. Ні, тоді в 2004 році про це ніхто не думав, але це був, ми мусимо віддати належне, це був саме такий виток української історії. Ми саме були зафіксовані саме на тому моменті, коли ми прокинулися остаточно. Прокидатись ми почали від студентської революції на граніті 90-го року, від величезних акцій 91-го року, від «Україна без Кучми». Четвертий рік. Це були такі фундаменти, де не вже там перший повер зводився. Як дитина так росте, так, потрошечки. Абсолютно. Свого віку. Ну, а інакше, інакше ніяк. І ті, хто в 4-му році вийшов на Майдан перший, він в 14-му році вже бив силовиків і він вже пішов воювати. Так. Так, бо інакше би не було б 4-го Майдану, не було б 14-го. Це... Тобто це ті студенти, яка була рушійною силою 2004-го року. Так. Можемо сказати, що і нині от це та якась еліта, така українсько-національно просякнута, яка нині стоїть і тримає на собі ось ту українську ідею. Тільки так, і дай Боже, щоб вже цього разу ми свій шанс відвоювали. Цього разу вже доводиться його просто відвоювати, бо екзистенційна небезпека взагалі нашій нації. Як змінилися журналісти відтоді? Ось тоді воно було одне, це була преса, це було от зовсім інше навіть відчуття нюху на ці події. От як потім, от навіть зараз, отак порівнюючи, от гортаючи... Ну, зовсім зараз змінився ринок ЗМІ, так? Це дійсно не преса, це медіа, так сказав би. Адже тоді це була в інформаційному плані, це була революція телебачення. Телебачення, радіо. Можливо, друкована преса мала більше вплив там на села, на глибинку, так. Але, ну, от, п'ятий канал справді вважався, ну, як без п'ятого каналу багато б чого не було. Направду, мусимо віддати належне. Це був, інформація черпалася... Телебачення і радіо, так. Ну, тобто, це ми говоримо, власне, про зафіксовуємо момент. Сьогодні це зовсім інше. Медіа, це інтернет, соцмережі. Про пресу друковану за, скільки там, за 18 років вже ми не говоримо про якийсь великий вплив. От, журналісти сьогодні, я думаю, що якби сьогоднішні журналісти 2004 рік, я впевнений, що була б так сама реакція, така сама робота, професійна, громадянська позиція. Це я впевнений. Ну, принаймні, по Волині, по Луцьку, це точно. І позиція людей була б така ж? Так. Таких звичайних, думаю, студентів так. Східноєвропейського, нині Волинського національного університету, була б така ж. Я думаю, так. Можливо, навіть більш жорсткіше. Не настільки такої феєричної піднесено. Що нині цей факт, який от в історії зафіксували ми, який от кинули сюди на заднік на наш банер, що він нині має навчити покоління? І, можливо, якийсь такий висновок. Не мовчати проти несправедливості. Не мовчати, коли тебе пробують і весь народ отак обманути. Ну, це справді було тоді почуття, я пригадую. Просто взяли тебе так, махнули, кинули і кажуть, іди там, і ще в стіло йди. Оце тоді було головною рушійною силою. А вже Ющенко, чи Тимошенко, чи Порошенко, чи хтось інший, це вже були особливо, ну, треба було, умовно кажучи, лідера, так, який мав би цим таким льодорубом, льодоколом був. А люди якраз його ж все одно поставили так, туди. Так, все одно ж люди його рухали на його дії, на його вчинки і в такий спосіб. Котре доказує, що українці, ну, це настільки, знаєте, як то кажуть, і в тихому болоті, як би вони тихо не сиділи, не сприймали той гніт, вони все одно в будь-яку пору, 2-3 роки, 4, вони вийдуть з такими протестами. Так.
Як думаєте, чи може таке повторитися в історії коли-небудь? Ну, ми чому ні? Якщо... Ну, після перемоги, я навіть не знаю, що ще може бути. Ми будемо просто... А, ні, а я думаю, якраз от тут і є. Я, чесно кажучи, навіть в перший місяць вже, в кінці, десь першого, коли в кінці березня, я вже тоді задумався, як би так зробити, щоб ці жертви були немарними. Щоб ці десятки тисяч людей, які загинули, щоб ми потім, знову ж таки, нам не довелося... Вже... Стати на граблі на виправдання. Бо це вже буде настільки цинічно перед пам'яттю цих людей, які пішли воювати і загинули, які просто навіть цивільних, які загинули десятки тисяч. Як би так зробити, щоб вже точно закріпити, побудувати нормальну країну? І тут я би не був би таким, знаєте, вже легковажним, так, що, можливо, не доведеться з протестами йти. Сьогодні, звісно, воєнний час, на які протести. І навіть по закону не можна. Але якщо це в майбутньому таке трапиться, коли хтось, який буде мати владу, наплює або переступиться через десятки тисяч цих жертв, ну, іншого нам не дано. Звичайно. 31-ша річниця Незалежності. Що для вас на сам кінець? Сьогодні, цей день. Це, я дуже люблю такі ретроспективи, як ви навіть цей проєкт робите, тобто пригадувати всі ці речі. Це ще один такий день, коли ну, згадати, що ми і побачити, що ми побудували за ці роки, і що, як ми змінили суспільство. Це поспілкуватися з дітьми, з родичами, з усіма, ще раз з'ясувати, хто, що і як думає про це, можливо, когось переконати. Але це такий ніби, ну, для мене, якщо для історика так, колишнього, це такий момент от, зафіксувати. Навіть що ми за рік зробили, це, чи стала наша країна сильніша, чи як змінилося кожен з нас, кожен член моєї родини, щоб справді будувати ту нормальну країну. Свято ну, для мене, напевно, номер один. Ось таким святом номер один Юрій Конкевич, журналіст, завершує ось це інтерв'ю. Я хочу нагадати вам, що ми намагаємося, знаєте, кожного, хто, можливо, десь пропустив якісь історичні моменти, або, можливо, був не в Україні, хто його знає, пригадав ось ці дуже такі важливі моменти. Я говорила в одному з цих інтерв'ю, поки ми їх не проживемо до кінця, ми не будемо мати старту в майбутньому. Ми маємо це пройти. Навіть психологи говорять, відгорювати, прожити, згадати. А згадати ви маєте нагоду з нашим 12-м інформаційним. Бережіть себе. Все буде Україна. Побачимось.